Вітаю, друзі! Я постійно кажу про те, що наш Кабмін – це суцільні невігласи і люди, які випадково поставлені шоуменами на позиції, аби виконували команди Банкової. Про те, що вони розуміють інколи, хоч інколи ситуацію, навіть мова не йдеться. Ситуацію вони розуміють, але команди поперед всього. І от зараз, я можу вам сказати, ми бачимо, як вони вже готуються до наступної зими. Це буде катастрофа. Поясню, про що йде мова. На минулого місяця, як наш чудовий Кабмін народив ухвалу номер 353 від 20 березня 2026 року, де підготовку до майбутнього, сидіння без світу та газу і тепла взимку 26-27 року назвали про реалізацію експериментального проєкту щодо будівництва та або розміщення систем незалежного резервного живлення у багатоквартирних будинках. І на цьому варто звернути увагу. Я поясню, чому на це варто звернути увагу. Тому що якщо сьогодні промовчати, взимку ви ж будете волати, а що трапилось? Пояснюю. Спробую коротко, зрозуміло пояснити, що там написано, і дати дуже короткі ремарки, щоб ви розуміли, що очікувати. Перше. Будинки вище 9 поверхів, а якщо нижче, то що? Наприклад, якщо п'ятихатки, то що, нічого? Там нічого робити не будуть? Далі, акцент зроблений на Нафтогаз, враховуючи, що росіяни вже більше року б'ють по газу та газовим родовищам, і Угорщина це той самий газ перекрила, і ми не знаємо, як закінчаться вибори, а більше того, ми не знаємо, як складеться політична ситуація в самій Угорщині, то це дуже, мабуть, прагматично. Дам зразу спойлер. Ні, це дурість неймовірна. Далі. Пишуть, що треба спростити землевиділення, проєктування, експертизу і далі. І це супер. Треба. Але ніякої конкретики, нічого з пояснень. І тут я зразу згадую історію, як будував завод Rheinmetall в Україні. Пам'ятаєте, в минулому році вони відкрили завод в Німеччині. Це був серпень. І тоді ж вони заявили, ми одночасно почали будувати в 24-му році 2 заводи. В Україні і в Німеччині. В серпні 25-го року завод в Німеччині відкрився. І тоді ж в серпні 25-го року вони визнали, що нічого взагалі не будується в Україні. Взагалі. Вони не могли отримати жодних документів, вони не могли побудувати нічого. Вони навіть не отримали виділення землі. Після цього 12 вересня Шмигаль особисто заявив, ми вирішили всі питання, документи передані, все буде добре. Хочу нагадати, що ні, нічого не побудовано, нічого не будується з того, і ті темпи, і та програма, яка була у Rheinmetall, зривається через наших чиновників, які, як завжди, хочуть отримати трохи копійок, які потім в них будуть викладати цими, пам'ятаєте, на підлогі, коли там викладають просто такими скатертинами. От, мабуть, таке. Так от, знову ці заяви без будь-якої конкретики, без будь-яких предметних гарантій. А це про що говорить? Що залишиться як є. Бо схеми залишаються. Але, увага, не обійшлось питання без нової схеми, бо у розпорядження Кабміну примудрилися впихнути ТОВку. Так, саме ТОВ, Нафтогаз Біометрія, а тепер буде замовником будівництва та або що розміщує системи незалежного резервного харчування споживання у багатоквартирних будинках міста Києва в межах цього експериментального проєкту. Ви знаєте, це якось зовсім кумедно. Зовсім не палівно, що ТОВку вставляють в державну. Зразу визначили. Зразу знають хто. Правильно, навіщо ці тендери? Навіщо це виставляти на прозоро? Тут зразу заздалегідь. А може потім сказати, тільки вони вміють, тільки вони можуть. Те, що можуть і вміють інші, неважливо. Бо ж, під когось це загорається. Як там, якщо зірочки загораються, вони загораються для когось. Так от, фірмочка, щоб ви розуміли, оця ТОВочка, зроблена в 22-му році. Питання є, питань нема. Як співала наша українська співачка, і яка, до речі, дуже правильно все підмітила.
Тут все зрозуміло. Але критично вузьке місце цього дійства – це зав'язка на газову мережу. Так, якщо підключити ці газові міні-станції, потрібно це саме газ до них підвести, тому що існуюча розподільча мережа для таких обсягів, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже підходить. Прокласти десятки кілометрів труб по дворах – це ще те завдання, яке, ну, скажімо так, може впиратися в найжорстокіше проєктування це місяця, топозйомку 1 до 500, яке саме по собі робиться мінімум 1,5-2 місяця, і багато чого іншого. Знову ж таки отримання дозволів. І всі розуміють, що буде. Хочеш провести, хочеш отримати державний грошенят, ну так мотивуй. Це ж не перша історія. Те, що тут прописані вже корупціоногенні маркери, нікого навіть не дивує. Так все виписано. І технічні умови для газу, для всіх інших, які наразі мають на увазі нормальні такі проплати, ну, за приєднання до монтажу лінейної складової, і термін реалізації в них, до речі, на місяці. То як це встигнути вже до зими, ніхто не знає. Більше того, я поговорив з експертами. Бо саме після розмови з ними я вирішив записати це відео. І вони кажуть, скажімо так, реалізувати це майже неможливо в тій формі, якій пропонує Кабмін. Але гроші попиляють по повній. І, як завжди, буде, як пам'ятаєте, Зміївський ГЕС, Зміївський ТЕЦ, верніше, вибачте. Гроші на укриття витрачені, а станцію знищили. Ну, тому що мета була ж, що? Освоїти бабло, а не захистити ТЕЦ. Бюрократія та прагнення відірвати бабла от з будь-якого моменту всіх нас погубить. І країну в першу чергу. Замість простих та ефективних заходів поки що бачимо в установленому порядку так дуже каламутну товку. Будемо уважно спостерігати, що буде далі, але чому я не вірю в прагматизм і чому я з великим скепсисом ставлюсь до цієї історії? Тут 3 новини одна за одною. Головний дипломат Євросоюзу Кая Каллас каже про позику 90 мільярдів євро для України, що гарних новин немає і невідомо, коли ми її отримаємо. І це вже факт. Очільник комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, на якому вже такий зашкварений, що навіть печатки нема де ставити, але він публічно заявляє і визнає, що країна перебуває на межі фінансової катастрофи. І на тлі цього колишня стюардеса Єрмака, яка зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра, пані Свириденко повідомляє, що стартує одноразова виплата в 1500 гривень для пенсіонерів та вразливих категорій на 20 ярдів. Я вважаю, що пенсіонерам і вразливим категоріям треба робити системні виплати. І це повинно бути враховано в пенсіях, а не коли з резервного фонду беруть ці гроші, і не коли в бюджеті діра, а вони роздають гроші, як будто там їх велика кількість. Я вам більше скажу, що коли роздаються ці гроші, потім піднімаються податки, щоб якось компенсувати ці гроші. Тож вас ці гроші заберуть, але ще більше. Бо податки чомусь піднімаються значно більше, ніж здаються грошей. І от що я можу сказати? Грошей, ще раз кажу, в бюджеті нема, діра є, і тільки одне. От таке рішення, воно говорить тільки про те, що, воно, до речі, було на 1 квітня, це був День дурня, і дурні, схоже, банкують. При всьому цьому, тепер ви розумієте, чому я з таким скепсисом ставлюся до того програми? Бо замість реальних підходів ми бачимо популізм і намагання десь щось подоїти. Але ж мовчати про це не варто. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Я і далі буду висвітлювати подібні теми. А вам хочу подякувати за те, що ви підтримуєте ще й ЗСУ. Це найголовніше. Що донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо якщо не буде ЗСУ, України не буде. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб Україна була, є, і щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.